Рішенням Кабінету міністрів, розпорядженням номер 979, було прийнято рішення про надання допомоги населенню Донецької та Луганської області. Відповідно до цього рішення з Агентства державного резерву виділено вершкове масло і рибні консерви кількості 80, загальної кількості 80 тонн вершкового масла і 60 тисяч банок консерв. Загальною вагою приблизно десь 100 тонн. Цей вантаж розподілений поровну між Донецькою і Луганською областю, тобто 40 тонн вершкового масла приїхало сюди і 30 тисяч консерв, і 40 тонн вершкового масла і 30 тисяч консерв уїхало в Донецьку область, і зараз там теж розвантажується Маріуполь. Куди їх буде розвантажувати? От вони приїхали, хто їх куди розбере для... Наша служба отримала з Держрезерву, забезпечила доставку і забезпечила розвантаження, і потім спільно з обласною адміністрацією буде здійснено розподіл і доставку до отримувачів. Там ближче. Последний.